Прибрати та прикрасити місто. Міська влада з 21 березня оголосила місячник благоустрою та саночистки. Миколаївці радо підхопили ініціативу та масово рушили на перший суботник, який тривав аж 3 дні. Після зими на вулицях, в парках, скверах та на берегах річок роботи хоч відбавляй. Силами комунальників такий масштаб не охопити, тож на підмогу їм вийшли миколаївці небайдужі до зовнішнього вигляду рідного міста. Хто приніс із собою власні граблі, хто лише прагнення допомогти. Підприємці, окрім робочої сили, надали техніку та інвентар, аби кожен бажаючий знайшов на суботнику заняття для себе. Хочеться, щоб Миколаїв був наш найчистий. По Украине, потому что кто не приезжает, говорят, Николаев не самый чистый город. Поэтому сподвинуло. Сами люди, сами организованно приходят, берут лопаты, гребут и чистят. Вот мы не знаем, где они живут, где они работают. Они узнали, что мы проводим этот субботник и пришли сюда. Вот и это очень радует, что люди. В прошлом году тоже были люди, подходили, спрашивали, это что, субботник? Да, субботник. Становитесь, вот берите веник и подметайте. И были такие люди в прошлом году, в этом году больше. Это радует. Роботи з благоустрою та весняної саночистки міста триватимуть близько місяця. А перший суботник з прибирання сміття в місцях відпочинку людей розтягнувся на 3 дні. Тож і діти, і студенти, і працюючі дорослі змогли долучитися до дійства. Численность принимавших участие более 30 тысяч. Опять же, это не только госслужащие, это организации, предприятия, крупные предприятия, такие как «Зарямашпроект», «Никотера», «Спецпорт Октябрьский» и другие, я боюсь кого-то не назвать, поэтому все крупные организации приняли участие. Спасибо горожанам, спасибо предприятиям, студентам, школьникам. Ребята, весна наступила, настроение поднимается, дай бог. И с этой программой мэровской благоустройства 15-й год. И не только, я так понимаю, 15-й год будет каждый год благоустройство, озеленение. Поднимем их в свой город и украсим их в свой город. В залежності від погодних умов влада обіцяє провести ще декілька загальноміських суботників. Перший з них анонсовано на 28 березня. В квітні знадобиться допомога городян і в озелененні міста. Тож, хто не встиг допомогти минулого тижня, не засмучуйтесь. Роботи ще вистачає.